Міський голова Тернополя їздить у громадському транспорті, принаймні, розповів журналістам. Аби самому переконатись, як працює транспорт загального користування, перед прес-конференцією із підлеглими, навмання проїхався у трьох маршрутках – номер 18, 19 і 15. Зізнається, чекав гіршого. У всіх трьох ми отримали квитки при вході. Санітарний стан всіх, можна сказати, що задовільняв, той, якому він був. Поспілкувавшись з пасажирами, мені приємно відмітити те, що я не почув нарікань на роботу громадського транспорту, окремо від тих людей в тих трьох маршрутках, з якими я спілкувався. Я розумію, що це є не всі 100% мешканців, я розумію, що, можливо, я десь таким чином вдало попала. Про те, що не всім городянам так щастить, свідчать результати перевірок під час місячника контролю за роботою громадського транспорту. До них залучали працівників управління транспорту і зв'язку міськради, муніципальної поліції, ДАІ, громадських активістів. Загалом провели 1028 перевірок. Порушень виявили чимало. Невидача водіями квитків – 63, куріння в салоні – 2, розмова по мобільному телефону під час руху – 10, уніформа – 54, скарги на 1580 – 53, порушення в перевезенні пільговиків – 1. І так, як я сказав, це становить 183 і 116 – це санітарно-технічний стан, це обшивка сидінь і покриття підлоги. Замінити обшивку сидінь і підлогу в маршрутках перевізники мають за місяць. А щодо інших порушень, то винесли 31 догану, 6 водіїв усунули від роботи, 103 попередили і провели з ними додатковий інструктаж. Працівники ДАІ кажуть, від такого місячника тільки користь, бо аварій за участю громадського транспорту поменшало. Якщо раніше в нас за 5 місяців в Тернополі відбулося 10 дорожньо-транспортних пригод, в яких в двох пригодах тілесні ушкодження отримали 2 пасажира, то за час проведення оцих заходів дорожньо-транспортних пригод з потерпілими в Тернополі в обласному центрі зафіксовано не було. Місячник контролю за роботою громадського транспорту в Тернополі завершився, однак і ДАІ, і влада обіцяє тримати громадський транспорт на щоденному контролі. Це можуть робити і тернополяни, і гості міста. Телефон міськради 1580 працює цілодобово.